19 березня з Вінницького аеропорту вилетить перший літак до столиці Ізраїлю. Аби пасажири нового авіарейсу Вінниця-Тель-Авів-Вінниця почували себе комфортно, центральну частину авіавокзалу реконструюють. Чи встигнуть будівельники закінчити ремонт до визначеного часу, з'ясовувала Ростислава Зарубінська. Ремонтувати зал прильоту Вінницького аеропорту розпочали місяць тому. Сьогодні роботи на стадії завершення. Залишилось налагодити електрику, постелити линоліум на підлогу. При відновленні приміщення використовували сучасні технології і матеріали, запевняє директор аеропорту Ярослав Мазурець. Енергоефективне освітлення, енергоефективні вікна, теплозберігаючі технології, обігрів буде також от цікавий. Будуть стояти теплові завіси, які будуть проводити обігрів цих приміщень. Так що ми, в принципі, намагаємося йти в ногу з часом і робимо на майбутнє. Вже за кілька днів у цьому залі запрацюють прикордонна та митна служби. Для зон паспортного контролю та видачі багажу сьогодні облаштовують територію. Ми бачимо, що за короткий час зроблений дуже великий об'єм роботи, швидко, якісно. І ми сьогодні працюємо над питанням розміщення зони митного контролю для того, щоб було зручно пасажирам, які прилітають до нашої області, нашої країни, проходити митний контроль і відповідно відчувати себе в комфорті, в безпеці. Для зручності пасажирів частково реконструють і хол аеропорту. На весь не вистачає коштів. Налагодити планують і транспортне сполучення з авіавокзалом. У нас є маршрутка, яка їздить з західного автовокзала через все місто і сюди. І додатково до рейсів на Тель-Авів за 2 години до реєстрації будуть прибувати сюди автобуси. Перший рейс до столиці Ізраїлю запланували на 19 березня. Ярослав Мазурець жартує, він відбудеться за будь-якої погоди. До цього ж дня в аеропорту обіцяють завершити ремонт. Реконструкція центральної частини Вінницького аеропорту – це лише перший етап його модернізації. Наступний передбачає облаштування кафе всередині будівлі та, власне, відновлення фасаду авіавокзалу. Втім, поки що це в перспективі. Все залежатиме від фінансування та пасажиропотоку. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта».